медаль блаженного Якова Стреби. Є це найвища нагорода, яку вручає Львівська архідіцезія для окремих осіб. 7 вересня відбулася урочиста церемонія нагородження медаллю блаженного Якова Стрепи, яку цього року отримали 13 вірних та доброчинців Львівської архідіецезії. Церемонія нагородження медаллю блаженного Якова Стрепи відбулася після урочистої святої меси з мощами блаженного покровителя Львівської архідіецезії на території Львівської семінарії. Ця участь в урочистому нагородженні є насамперед знаком і проявом нашої віри перед світом, але також і знаком єдності із тими, хто, дбаючи про традицію та поширення віри на наших теренах, не забуває про своє коріння і допомагає духовно та матеріально нашій Львівській церкві, зазначив митрополит. Але в особливий спосіб присвятили себе справі повернення костелів та їх ремонтів на Мостищині. Стало гарною традицією нашої архідіецезії, що з нагоди вшанування блаженного Якова Стрепи, архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, беручи до уваги звернення настоятелів, нагороджує осіб, які в особливий спосіб віддано служать церкві. Нагадаю, що відзнака медаль блаженного Якова Стрепи є найвищою нагородою, яку признає архієпископ митрополит Львівський. Моральна поведінка, турбота про парафію і костел – та відкритість до потреб інших. За ці речі наша церква виражає їй свою вдячність.